тому що у нас реально... Станіслав Іванович, 12. Чорний, начальник відділу охорони здоров'я Балтської міської ради. Добре, Миколаївський заступник. Тоді я планую розпочати з маленької екскурсії по нашому. Це центральна амбулаторія із адміністративного корпусу Балтського центру ПМСД. Раніше Балтська амбулаторія була розділена на дві частини, дитяча і доросла. Сьогодні і тут на першому поверсі, тому в першу чергу сиділи вузькі спеціалісти. Ми зібрали у парк, і зробили такий великий шоу для того, щоб можна було розпочатися. Ви бачите кольори, ну, тобто ми розробили брендинг нашого закладу з допомогою Deloitte. Три наші кольори – сірий, зелений і білий. Це все в такому роді, навіть сайт, навіть наша брендована продукція, автомобіль, там стоїть. Маленька інформація, що ми надаємо, більше, ніж повинні, ну і так далі. Навіть у ділі наших працівників і далі продовжуємо одягати в палату перегонів. Перша медична сестра Ось Ганечко була нас. Дивлячись на неї, ми можемо зрозуміти, ну, лікар відлічається від медичної сестри воротником зеленим в лікаря. Тобто, коли будемо проходити, будете бачити лікаря. Ну, і так далі. Це якраз про ту людину, яку ми говорили, це оператор, так? Ви адміністратор, так? Адміністратор кол-центру. Це людина, яка постійно там спілкується, розкажіть пару декілька слів. Люди телефонують, записуються до лікаря попереднім записом, люди не беруть інформацію, яка їх цікавить. Це по здачі аналізів, це по передньому запису на другому рівні, це номера телефонів, які вони хочуть узнати, і відповідні здати аналізи, куди їм звернутися, чи комісію пройти. Ну, всі питання, які їх цікавлять, вони телефонують на кол-центр. Тобто майже всі запитання, що стосуються організації охорони здоров'я, навіть на другому рівні, ми можемо їм надати. І якщо ми не знаємо, то може переключити на кожного лікаря. Якщо пацієнт хоче поспілкуватися із лікарем, наприклад, він був учора і хоче сьогодні узнати свої аналізи, які він здавав, я переключаю їх на лікаря, і вони спілкуються з лікарем вже, тобто з дому. Так. І це вигодно пацієнтам, і це вигодно лікарю. Так, якщо ми не знаємо якесь запитання, то ми виставляємо за собою право перезвонити, взяти номер телефону, перезвонити їм. Ну, практично не бувається. Практично ми всі знаємо. І плюс це перший момент, де вже іноді оцікаються виклики додому. Чого? Тому що дзвонок, я кажу, вже 10-й день, бо, пожалуйста, дайте мені лікаря. І раніше ми говоримо, вибачайте, тут вже треба нам флюорографія, аналізи, вибачайте, ну, безсмисно, вам по-любому прийдеться йти. Або взагалі на лікаря переключити, на лікаря, і вони можуть визначити між собою, чи взагалі треба відвідувати йому, чи ні. Лікар приймає рішення, він має право юридично прийняти рішення, йти на виклик, чи не йти. Не ресепшн, не адміністратор, тому що там вже є проблеми з прийняттям такого рішення. Так. І також, ну, тобто по організації технічно. В тої частині у нас більш діагностичний такий, бо говорять на дві частини ділиться. Там є до лікарський кабінет, ми не відійшли трішечки від системи Семашко. Там частина до лікарського кабінету, де там електрокардіограму роблять. Там на сьогоднішній день, так як в зв'язку з майбутнім придбанням меблі, там також знаходиться і денний стаціонар, який буде на другому поверсі після закупки меблі. Оглядовий, там і навіть ми закупили, зробили фішку, транспортно-пральний тонометр, тобто ми вимірюємо тиск не гірками, як обично, і профілактуємо інфекцію. Свого роду скринінг, тому що він теж в лабораторії зараз, в лабораторії на сьогоднішній день ще працюють два лаборанти, які відносяться до другого рівня, але зараз там якраз працює інженер, встановлюють, ми закупили гематологічний і мочовий аналізатор, вони там якраз встановлюють. Там якраз і є флюорографічний кабінет. І тут у нас рентген кабінет, на жаль, він вже
ну, вижив своє, і ми його не будемо встановлювати. Рум 10-й вилетіла трубка, соответственно, зараз шукати рум 10-го трубку, це вже не рум 20-й, який 90-х викривав, це ще старіший, але там зроблені умови такі, що там можна буде 24 метри квадрат розмістити будь-які рентгенічні нові цифрові обладнання, тому що у нас так і флюорограф є, реальний цей, той ще 12F, теж плівковий, так скажемо, і відповідно це теж плівковий був. Тому кабінети практично готові для того, щоб ми могли доснаститися при умові, якщо треба буде. Хоча ж зараз говорять, що плівка вже відпадає, і це втіки цифрові технології повинні бути. Тому будемо багаті, будемо думати, але приміщення у нас є, так ми його застобили, щоб було виконано по всім. Ви сказали, що в доврочебному кабінеті є кардіограф. А як насчет в кожному кабінеті кардіографи? Ми не згодні 148 наказом. Чому? Тому що питання доступу, а не питання наявності. Якщо ми говоримо про цю амбулаторію, то ми повинні закупити 12 кардіографів і що далі? 12 кабінетів для маніпуляцій, 12 кабінетів для огляду лікарів. Примовою, що не завжди лікарю це треба. Так, це особливо. В селах в нас зроблено так. Дійсно, села забезпечені. Там, де амбулаторія, лікар має додаткову кімнату, де стоїть кардіограф, де він може віддати команду своїм сестрі, а їх 4 в середньому. В амбулаторії на одного лікаря у нас є їх, тому там деякі моменти лабораторії вони роблять маніпуляції, вони в тому числі оглядають при потребі жінок, і вони в тому числі роблять кар'єру. Тут паралельно робити дві кімнати, множити для міста, воно виявилось для нас. Ні, ну, а ще, денний стаціонар, ви сказали? Так. Залишався за центром? Він ізначально був в центрі структурної медико-санітарної допомоги, на сьогоднішній день це взагалі не стоїть питання. Із третього наказу немає, по потужностях денного стаціонару немає. Тобто ми можемо його створити, можемо його не створити. Ми можемо його завтра чи сьогодні наказу перейменувати в маніпуляційний кабінет. Це не взагалі не питання, це лише питання організації. Але назначаючи лікар, ну, тобто сімейний лікар, коли назначає маніпуляції, ми повинні думати, де ми його будемо робити. Фізкабінеті? Ми його назвали, таким чином. До них капати. Да? Тобто там є два працівника, які більше роблять, чим ми повинні. Тобто вони там за бороклоби у нас роблять, ну, багато мінацій. І, ну, тобто він залишився. Звісно, кількість коїв вони знищені, вони просто фактично, що в нас є. Тому Роман Іванович сказав, що питання, ну, реально там 5 зараз стоїть, якщо не помиляюсь. Їх нема сенсу рахувати, ми нікуди їх не звітуємо. Тому тут не питання денного стаціонару. Він сказав слово по медицині Семашко, той доглядовий кабінет, який до цього часу був, він був переформатований, ми залишили його ще з 90-го року, потім 97-го року, потім, ну, по принципу, керівники мінялися, але, в принципі, чесно говоря, ми зберегли його. І зараз він виконує ті функції, які нам зручні. Як він там називається, яким чином ми його використовуємо. Тому ці, можливо, стане питання зараз інше. Забереться відтіляти денний стаціонар, чи буде потреба в більших ліжках, але зараз тут люди користуються за направленням вузьких спеціалістів, в тому числі, ну, тобто направлення сімейного лікаря, але погоджується воно, наскільки це виходить теж, особливості відносин між центральною лікарнею і первинкою, як кругом вона все в натягнутих відносинах, в частині того, що хто призначає, але сімейний лікар, ми стараємося, щоб він передивився, переглянув призначення і все-таки визначив, ну, що він підпис поставив приступити, і він буде відповідати, коли, не дай Бог, щось там з пацієнтом станеться тут в кабінеті. Ну, тобто тільки по розрішенню сімейного лікаря? Приводимо до відповідності, наскільки це в нас здається, воюємо, так сказати. Я називаю це слово, так сказати, в хорошому змислі, ну, здороваємося, все нормально, тому що я називаю завжди історію Вінницької області, коли працівники центральної лікарні і центру ПМСД ходять по різних там, ну, сторонах дороги, щоб не здороватися. Ну, у нас поки, слава Богу, ми воюємо, але живемо в такому напрямку. Питання таке, про прийом. Ось, наприклад, є кількість пацієнтів, які сьогодні зателефонували, записалися на прийом. Але однозначно будуть пацієнти, які первинно будуть звертатися без телефонного зв'язку. Вони підходять, вони можуть вважати, що це екстрено. Проте це може таким не бути. Як ви організовуєте це, якщо у доктора розписаний прийом на весь день? Я краще не прокоментую, бо ми розуміємо, про що ви говорите. Значить, якщо людина сюди звернулася з високою температурою, поки вона піднімається на другий поверх, ми телефонуємо лікарю і говоримо, що до нього пішла людина за екстреними показниками, і вони закликають його зразу до кабінету.
якщо людина просто звернулася, не хворіє, вона собі вважає, що вона хворіє, і вона себе адекватно почуває, ми її просто не записуємо в живу чергу. У нас на попередній запис іде через дві строчки, тобто люди, які звернулися без попереднього запису, у них є можливість попасти до лікаря на прийом. Ну і фільтрацію цю мене сказали, Наталія, дозвольте представлю, все-таки вона називається адміністратор, а це в минулому, фельдшер екстреної медичної допомоги. Скажіть, будь ласка, яка кількість штатного розкладу у вас лікарів? Ну, дивіться, я зразу поправлю, в штатному розписі, я ж про що ми говорили, 33 на немає, ми можемо збільшити на 100 чоловік. Ну, фізично буде... Скільки у вас по факту? Керівник має право прийняти... По факту у вас скільки? По факту. По факту на сьогоднішній день це 17 лікарів по всьому центру, але при умові, що у нас 3 декретні відпустці, у нас один... Працюючи 14. Працюючи 14 на скільки декларацій? 30 на 1000. А скільки максимально? 1800 ми вище не йдемо. Не йдемо, тому що там понижуючий коефіцієнт. І ще це питання, будь ласка, скажіть. От ці 14 чи 17 лікарів, сімейний, педіатр, всі сімейні, 100% всі сімейні. Це було зроблено на багато ринку, коли там дуже хотіли, не хотіли, то... Тобто, якби не все одно про якесь навчання, отримали статус сімейного лікаря і все на сьогодні. До 10-го року це були тільки в селі у нас, після 10-го року, якщо наповідаю, з 10-го по 13-го, було прийнято рішення, щоб перевчити всі. Можливо, воно правильно, але до 17-го року у нас вже, як ви сказали, у нас окремо 4 лікаря надаються по певному приміщенню. І отак народи, коли казали, як так, прийдуть сюди діти разом з дорослими, там всі не можуть діти з дорослими ходити разом, вони ж там не кусаються. А тут, в принципі, вибачайте, місце такі вже такі, ну це маршрут був створений, і нам важко це було переговорювати. На своє питання, чи покрасти, зробити тут чортиків, всяких, ну тут розмалювати, слоніки і все проче. Ми убедили всіх, що і себе в тому числі, що воно повинно бути однотипне, що це приміщення, що перший курс, що другий поверх, і нічим не повинно відрізнятися. Ми зробили інфекційний на випадок того, що все-таки там можливо дійсно буває ситуація, коли на осінь і інше починається, зовсім зміняється структура, і тут не треба для такої кількості здорових дітей, наоборот, можна вивезти туди здорову, а це ввести як інфекційний прийом, коли є масова захворювання. Не дай Бог. Можна Перегрівається кабінет відкритий, доступ до неотложки, доступ до вакцини. А що ви маєте на увазі після обіду? Після 4. Після 4. 15-40 у нас закінчує працювати. А сімейні лікарі є які? Дві сміни. З 8 до 15-40 і потім 10-20, 6-0. Угу. Записується, карточки писаються. Є заклад, який працює на 4 на 7. Це центральна районна лікарня і вони там. Так, у нас питання, ну, ми можемо ще поки що.
Він не має декларації, це вам не треба. Вони змушені прикасатися. Дитина народжується з села, оселів вже 1800, він давно перебраний. Що дитина не вирішує, не вирішує, не вирішує. То, що ви говорите, це правильно, не треба йти на цю посаду. Може, ви почнете карту казати на збиті, що вони подумають через два дні прийдуть і скажуть, пожалуйста, то ви трішки. Ми працюємо свою праву, вона не зовсім нас задовольняє, але так стало, що 16 місяців, які пропонуються, вони не задовольняють, бо ми вже дуже багато знаємо. Хто не здається, банально в любу програму і все, поїхали. Нас ми відключилися через кілька. Зараз дивимося, ми заплатимо безкоштовно. Відключення у нас є. Взагалі формула нарахування заробітної плати. Ми розкажемо свою, але ми не говоримо, щоб ви там взяли там списали. Ми просто розкажемо, що, які у вас є можливості. Тут на сьогоднішній день, ну, зараз у нас присутній бухгалтер Володимир Володимирович, юрист Тетяна Іванівна, помічник керівника Валентина Володимира і Людмила Петрівна, це людина, яка знає цифри, це статистика. Таким чином. Економісти бухгалтера зараз немає, вони... Писані в першій хвилі договора. Ми вже Розробку розпочали в... В сьомому місяці, здається, колективного договору. Ні, в сьомому це ми вже підписали. Коли колдогор ми розпочали? Валентина Євгена. Колдогор ми розпочали робити. Коли? Ну, в 17-му, ну, весною 17-го ми розпочали цю роботу. І ми зразу сказали про те, що ми відмовляємося від тарифікаційної сітки. Але зразу вже стало питання, що робити далі, на основі чого іти. Ми зрозуміли наступне, що тарифікаційна сітка створювалася великими спеціалістами і вона зробила рейтинг працівників. На основі цієї тарифікаційної сітки ми зробили наступне. Ми взяли перший, другий, третій тарифікаційний розряд і поставили і четвертий, і поставили мінімальну заробітну плату на той час, це 3700 було. Починаючи вже з наступних, ми додавали плюс 300 гривень і зробили такий рейтинг. Ми розуміли, хто кому, який оклад повинен бути. Але, вертаючись обратно, ми побачили, що лікар, який має там 14 тарифікаційний розряд, виходить велика сума. Ну, ми не жаліли, ми хотіли просто другим механізмом зробити. І ми зробили 5500, да? 5500. Оклад лікаря. Тобто він був нижче, ніж в деяких працівників. 5200. Да. А, 5200 спочатку всіх було. Всіх лікарів. Штатний. Не зважаючи на да. стаж. Да. Тепер переходимо до другого. Тобто ми зробили таку ранжировку і проговорили про те, що оклад є, гарантоване є. Згідно господарського кодексу, керівництво має право затверджувати штатний розпис і відповідно формувати самі оклади. Тобто це питання було адміністрація, а тепер переходимо ближче до колективного договору. Ми проговорили наступне, що у нас була, ну це везде є, про те, що є два лікаря. Один тільки вийшов з інтернатури, працює, а другий, який має вищу кваліфікаційну категорію, максимальний стаж, максимальна участковість. І в нього 48 да. декларацій. І в нього 48 декларацій, це фактично те, що ще ми стикнулися. До нього люди не йдуть, а тут є людина, до якої всі йдуть. Хоча вона молода, але получає на рівні санітарки, а іноді і менше санітарки, тому що там ще доплати за засоби є. І ми говоримо про те, що колеги, ми відмовляємося від цих доплат. Ми відмовилися від участковості, від стажу, від кваліфікаційної категорії. І навіть, що було саме болезненно, це ми відмовилися від виплати оздоровчих медичним працівникам. Оздоровчі. І заодно, якщо згадали за матеріальну допомогу, на оздоровчі ми відмовилися, але в нас був в колективному договорі один із пунктів, це виплата матеріальної допомоги за... Просто матеріальну допомогу. Там при народженні дитини не там не постійно. Це якось раз на рік було чи одноразові. Але майте на увазі, у вас цього пункту не повинно бути. Бо його зміни, які ми вчора зареєстрували, аудитори можуть це розцінювати як розподіл доходу. Тобто ви можете злетіти з неприбутковості зразу. Тобто
У нас три людини, здається, отримало, і ми зараз винесли цей пункт із колективного договору. Тобто, ну, занотуйте краще. Ні. Ніякої немає. Це була найбільша проблема по цьому. Ну, ми говоримо, щоб ми перейшли на нову систему фінансування, ми повинні це зробити. Просто ми вже в кінці ми ставили питання руба. Ілі ми щось робимо, і остаємося на тарифікаційні сітки. І то, мене б задовольняло. Чого? Тому що є на тарифікаційні сітки кошти в розмірі там 700 тисяч залишалися кожен місяць. Якщо ні, то ми переходимо на нову структуру. І що ми в результаті почали розказувати нашому колективу, як ми хочемо створити формулу оплати праці. Згідно 503 наказу, ми повинні, команда з надання ПМД, це мінімум один лікар і мінімум одна медична сестра. Тобто це той мінімум, який повинен бути для формування цієї команди. Ми зрозуміли, що лікар і медсестра не розлучені на частина. Соответственно, їхня заробітна плата також повинна бути так. І в роботі і лікар, і медсестра повинні в місті переживати однаково. І що в результаті ми проговорили? У нас є лікар, який заключив максимальну кількість декларацій, да? і за його доходом, за деклараціями приходить, щоб краще було читати, 100 тисяч кожен місяць. Ми говоримо, що 12% від надходження – це буде в вигляді премії. Це твоя премія. В тебе є оклад гарантовано. Чим краще ти задекларуєш своє населення, тебе швидше виберуть людей, тим швидше ти будеш це отримувати. Місячно. Зараз ми ще дійдемо, тут багато є нюансів. І таким чином у лікаря формується його оклад, це приблизно 30%, ну так, плюс-мінус, а все остальне треба заробити. І 12% ти можеш отримати. Максимально зафіксована сума у нас 23 500 виплата в місяць у лікаря. Да. Медична сестра, так? Медична сестра отримує, також не є фіксований оклад розміром 4 з чимось тоді було, зараз це більше. Але в неї також є премія, вона повинна також працювати і цікавитися своєю роботою. І вона має 25% від премії лікаря. Тобто лікар отримав 10 тисяч премії, значить медична сестра отримає 2,5 тисячі. Йдемо далі. Зараз ми просто говоримо, яким чином взагалі спочатку йде розподіл, але при яких обставинах можна заробити ці відсотки. У нас також є, ми не відійшли від завідуючі ФАПи, медичні сестри. Вони отримують, в них також є оклад, завідуючі ФАПів, в них саме більше із середнього заробітного. Можна пропустити, ну і можливо ви будете розширюватися, якщо ви станете дуже... Ми добрійдемо до вас, вже з тими завфапами. І дивіться, у нас був насправді розширений штат, і десь в п'ятому місяці ми його почали вже скорочувати. Спочатку скоротилися вакантні всі міста, ми позакривали і сказали, що нам не потрібні. І ми зрозуміли, що у нас є 7 людей, які в майбутньому, скоріше всього, медичних сестер. Ряд лікарів мали 2 медсестри, півтори ставки. Ну, тобто, оце було коло 12 лікарів, а 7 медичних сестер, які тому що частина їх перепрофілювалася і в інші посади. Роман не сказав, тому що це ж не тільки амбулаторія, це не тільки одна медсестра і лікар, там інші напрямки. Тобто, ця медична сестра, та ж сама лабораторія, все інше. Але ряд з медсестер вийшло такі, що ми, а куди ж їх діти? І коли ми собі сказали, що у нас один лікар і одна медсестра буде в кабінеті сидіти, це, що касається іменно міста, це для вас дуже актуально. Але сталася проблема. Ми зрозуміли, а що робити, якщо лікар веде у когось там ДОТ лікування, когось треба запросити на вакцинацію, когось денний стаціонар. І якщо він, з учетом того, що вибір лікаря йде з усіх участків в незалежності від участка, да, то в одній стороні, в другій, в третій, в четвертій. І якщо ранком медичну сестру лікар відправить за такими трьома маніпуляціями якимось, він і не побачить цілий день. І буде залишатися один на один з пацієнтом, що не завжди комфортно для самого лікаря, і час буде більше витратитися на роботу з пацієнтом.
І ми все-таки зробили, напевно, крок назад, і ми сказали, що ці 7 людей стануть дільничними медичними сестрами і підуть на участки, в яких йдуть всі лікарі. Тобто їм дають запитання, тобто завдання всі лікарі. Ми створили електронну таблицю через Google форму. І кожен лікар має право, в нього є це на кожному робочому столі. Він заходить до неї під собою, вибирає пацієнта із списка, які задекларовані, вибирає, пише, що треба зробити, і відмічає себе як лікаря. Ну, хто це виконав, да. Хто запросив. Все, далі його робота зупиняється лікаря, він вже справився з цим. Далі робота йде Ольга Олексіївна, це головна медична сестра, старша медична сестра, яку ви бачили на першому поверсі. Далі її вже робота розпочинається. Тільки вона побачила якесь завдання, що з'явилося, вона визначає, хто буде з цих 7 чоловік це робити. Вона сьогодні заболіла, вона має величезне завдання не справиться, і вона може замінити любим. Так, да, і вона коригує. Є певні участки, але вони можуть перепривувати, але в основному працюють не на своїх участках, іноді перепривують. Лікарняна, відпустка, навантаженість і так далі. І далі, коли вже виконалося дане завдання, ставиться дата, коли воно виконалося. І воно стає автоматично зеленим. Ми потім продемонструємо цю таблицю, і ви це побачите. І таким чином ми маємо, медична сестра сидить з лікарем, дільнично виконує, але в них немає взагалі кабінету. Вони приходять кожного ранку, звітують про якісь там обставини, спілкуються і далі розходяться по своїм участках. Вони, іноді буває, що вони курсують, навіть більше перерабатують по времени. Обрали Балду, тому що от цей проєкт номер один, може бути по Одеській області, точно, наверное, по Україні, це була Балтська громада, на базі якої утворювались медичний заклад першого рівня, тому вони вже працюють на протязі 3 років. Вони вже відтворили, создали всі нормативні правові документи, по яким вони сьогодні працюють. Ми ще на стадії цього всього, тому щоб не розуміти, як воно робилося в Балті, які помилки були допущені, щоб виключити ці помилки, виключити лишню роботу при формуванні цього закладу. Приїхали в Балт, повчилися, нам розказали. Я думаю, що коли колектив нашого комунального закладу буде приступати до вирішення, в принципі, у нас утворена ця структура, вона працює, але є там шероховатості, є якісь більше, так сказати, не вистачає інформаційної роботи, тому раді того, щоб отримати додаткову інформацію, це основне, будемо говорити, для отримання додаткової інформації про роботу, про утворення, про функцію, про відношення в колективі, про колективний договор, про різні положення, починаючи за положення про перейменування, положення про оплату праці, положення, там їх десь 8 я нараховую, от це все тут є, ми все побачили, тепер будемо приміняти на практиці на своєму комунальному закладі. Колективний договор, це вони його бачать на сьогоднішній день не в тому режимі, вони бачать, що буде положення про оплату праці, яке буде закріплене колективним договором. Вони так узкоспеціалізовані дивляться на цю проблему, а в нас заодно перша чергова проблема – це те, що у нас 10 тисяч населення, практично до 10 тисяч населення, не охвачено деклараціями. А якщо ми за кожну людину в середньому отримуємо декларанта, жителя, якщо вони були охвачені деклараціями, ми отримуємо за кожного жителя 575 гривень в рік. Помножте на 10 тисяч і подивіться, яка цифра, яка сума, яка маса коштів не надходить до нашого комунального підприємства. Спочатку надумано тим, як захватити охват, зробити десь на процентів 95-100 наближено, яку суму ми отримаємо від держави в виді субвенції на розвиток медицини, на обслуговування нашого населення, потім вже її розподіляти. А також, маючи на сьогоднішній день 56% задекларованих жителів міста Южного, є питання, проблеми в одному напрямку, в другому. Ну, я думаю, ми поставили задачу таку, що за серпень, вересень, жовтень вирішити всі питання і на 1 листопада вийти вже, так сказати, на фінішну пряму і вже на нових умовах колектив повинен запрацювати.
Досвід роботи у нас вже є, починаючи від 1 січня 2016 року, коли було прийнято рішення громада, яка вже діяла на території Балти і сіл, які приєдналися, це десь 8-9 місяць, 8 місяці 2015 року була створена. Тому стояло питання, а що робити своєю медициною? І ми розуміли, що центр первинної медико-санітарної допомоги, районний центр, він не задовольняв міського голову і ту громаду, яка створилася, і було прийнято рішення, що ми починаємо створювати свій підрозділ. Розподіл пройшов в частині розділення медичних працівників районного і створення нового створення міського центру. І відповідно зразу ж одночасно було створено відділ охорони здоров'я. Тобто я, працюючи з 1 січня 2016 року, Роман Леонідович призначений на посаду головного лікаря міського центру ПМСД, ми, в принципі, з 2016 року почали. Все те, що було в досталось нам, так скажем, та інфраструктура, вона, в принципі, вона була і потребувала, так скажем, покращення. І, відповідно, за ці всі роки міська влада, вкладаючи не одну тисячу гривень на підтримку інфраструктури, використовуючи як свої кошти, так використовуючи кошти державні за різними програмами, було проведено практично ремонти у всіх фельдшерських пунктах, тому що у нас мережа передбачає ще й фельдшерські пункти в селах, і на той момент у нас було 3 сільських амбулаторії і одна міська була в центрі міста. Вона співпрацювала одночасно із лікарями другого рівня. Відповідно, було приймалося рішення попутно спочатку проводити фельдшерські пункти до відповідного умов створення там умов внутрі санітарні кімнати, проведення води, водопостачання, озопалення, вирішили питання. І по амбулаторіям, відповідно, теж робили. У нас проведені ремонти із 3 сільських амбулаторій на той, який час ми мали. В 2 амбулаторіях проведено відповідний ремонт і тим більше організовано ще і житло для медичних працівників. А ось вже в цьому році, верніше, кінець минулого року, у нас приєдналися медичні заклади, які відносились до районного центру ПМСД, і районний центр перестав вже діяти, віддавши практично всю відповідальність і надання допомоги на територію Балтського району нашому центру. Відповідно, нам досталися і фельдшерські пункти, і амбулаторії, які в цьому році розпочали в частині сіл там Пожайкова, Піщана. Зараз 2 амбулаторії продовжують ремонти. Приєдналася до нас громада ще одна Новопільська, там 3 фельдшерські пункти готуються до проведення ремонтних робіт, переселення. Тобто, в принципі, міська влада виділяє достатньо коштів і уваги для того, щоб інфраструктура закладів була краща, і доступність, і так скажімо, і іміджева, і фізична. Забезпечення там комп'ютерами, забезпечення транспортом. І сьогодні ми бачили, що на стендах в нас показано, що у нас в сільській місцевості кожен медичний працівник із селі, він має мопеда, і це вже не один рік вони користуються цим. Тому саме головне розуміти, що тільки спільно з міською владою медицина може розвиватися, і цього іншого шляху немає. До останнього, так скажем, проєкту, який наш центр ПМСД попав в грант 15 медичних закладів первинки, які створюються як центри надання в подальшому консультативної допомоги в частині реформування охорони здоров'я, то практично це була невелика. Участь наша була, яка не визначалася фінансами, на нас відпрацьовувалися самі положення про автономізацію закладу, на нас відпрацьовувалися питання статутів, фінансових планів, але це були Балта і Царичанка. А ось цей останній проект, який передбачає 18 тисяч доларів, на цілий рік розрахований в частині і навчання всієї команди, це і фінансовий блок, і це і кадровий блок, юридичний блок і управлінський блок, тому тут тратяться кошти для, в тому числі, проведення різних тренінгів як на місцях, проведення ярмарок здоров'я, проведення того вчорашнього захід, це Вікенд здоров'я, де, маючи можливість, ми залучали і САР, і ми залучали і аніматорів для того, щоб дітей трохи розвлікли на той момент, коли люди побачать, що таке профілактика, як спасати своє життя. Тому в проєктному варіанті, в грантовських допомогах в нас, практично, я не скажу, що там дуже-дуже гарно дивляться. Спонсори не завжди йдуть, так сказати, добре, так сказати, роздаючи кошти наліво направо. Спонсори більше розуміють, там великий апарат якийсь купити, або щось. Первинка – це лікар поговорив,
тут нема дуже великої допомоги в цьому плані. А от міська влада дійсно практично забезпечила можливість робити умови для роботи всього персоналу, який є. І зараз ставимо собі за мету все-таки залучити медичних працівників, і тому, якщо хтось буде чути і бачити, ми дійсно запрошуємо лікарів. У нас є вакантні ставки в самому місті і з можливості там думати, яким чином оплачувати навіть проживання, тому що не житло. Але в селі, це поближче Гольма і обжила села, мають дві нормальні, гарні, красиві квартири, які відремонтовані, вони мають ці умови, і там повністю виключно вкладання своїх коштів лікарям. Тому при нормальній хорошій зарплаті і бажанні попрацювати, можемо запрошувати і запрошуємо до себе лікарів. За весь період існування нашого закладу, починаючи ще з кінця, з другої половини 2016 року, насправді делегацій дуже багато. Це і різні другі області, і це райони Одеської області дуже багато. Саме масштабне було це після підписання договору з НСЗУ. В серпні місяці, рівно рік назад, ми в цей же самий день ми проводили ярмарку успішного лікаря за підтримки Центру здоров'я та комунікацій. І всіх ми запрошували сюди дуже багато, велика кількість, ну, з усієї області, головні лікарі, представники громад, районних державних адміністрацій поприїжджали. І ми розповідали про, в тому числі, про фінансово-економічну діяльність. Тобто ми на сьогоднішній день готові ділитися своїми набутками в різних сферах. Ми не ідеальні, у нас теж є певні проблеми, але тим, що досягли, ми готові ділитися. Якщо люди їдуть, то вони вже це ті люди, які готові до змін. І, можливо, тоді, ну, не було такого. Чому? Тому що, ну, люди, можливо, до змін не були готові. На сьогоднішній день це просто перші ті, хто перші почав мінятися і є на кого рівнятися. Ми на сьогоднішній день, як і по гранту, і взагалі, ми являємося центром передового досвіду. Тобто ми взагалі вже готові це робити. І по різних направленнях, від стратегічних планувань до закупок, фінансової частини, те, що ми сьогодні маємо. В різних напрямках готові допомогти, чим, що у нас є. 1 січня 2016 року даний заклад був тільки створений і зареєстрований в юстиції. Тобто це ново створений, ніякої бази не було, ні юридичної, ні фінансової, ніякої не було. Передали нам приміщення, ми прийняли людей на роботу і розпочали працю. І далі розвивалися. У нас працює фізично 17 лікарів. Заключена декларація на 31 тисячу, це там 75%, здається, у нас. Ми розуміємо, що певний відсоток не проживає, тому що це сільська місцевість, вони виїжджають в міста великі, але рухаємося в цьому напрямку. Ми на сьогоднішній день дві адміністративні одиниці, адміністративних одиниці, словом, це Балська громада, це власники, яких у нас є, і районний. І район, який залишився. Основна проблема заключається в тому, що низький рівень комунікації і інформування населення. Тобто постійно це треба проговорювати з колективом в першу чергу, і це залежить від керівника. Якщо є розуміння, особливо між власником і закладом, то взагалі супер буде. І, можливо, в тому числі і в цій розробці, напевно, приймати участь і власнику також.